У британському місті Ліверпуль стартували навколосвітні перегони яхт. 700 моряків-любителів на 12 вітрильниках планують обійти земну кулю та повернутися назад у липні наступного року. Перший етап екстремальної подорожі завершиться в Уругваї за 35 днів. Серед інших зупинок – Сіетл, Кейптаун, Ціндао та ще кілька міст. Організатори кажуть, найскладніше не саме плавання, а тривале перебування в дуже тісному просторі з чималою кількістю людей.